Із самісінького ранку у маленьких пацієнтів медико-реабілітаційного центру – лікувальна фізкультура. У кабінетах цього закладу лікуються та відновлюють здоров'я ті, хто має захворювання шлунково-кишкового тракту, дихальної системи, лор-органів. В этом місяці к нашій команді докторів присоединились такі доктора, як врач-ортопед-травматолог дитячий і врач-невролог. На сьогоднішній день в нашому штаті 8 докторів. Отримують медичну допомогу діти тут безкоштовно. Для цього треба лише направлення сімейного лікаря. А от якою буде програма реабілітації, визначають вже фахівці центру. Дитина проходить окреме обстеження. Комусь призначають лікування амбулаторно, малеча лише відвідує необхідні процедури. А хтось знаходиться у закладі протягом місяця, лікується, вчиться, проводить дозвілля. В учебний рік обов'язково всі діти у нас навчаються. В кінці заїзду партії діти уходять, ми даємо їм виписки текущих оценок, которые они предоставляют школу. В летнее время мы занятия проводим. В основном это досуг, развитие, это праздники всевозможные. Чекає з лікувальних процедур свою шестирічну доньку Юлія Бородуліна. Жінка каже, звернулася до закладу вперше і була приємно здивована. Ребенок как раз нуждается в ортопедическом наблюдении. Меня поставила заведующая в известности, что у них как раз есть новые ортопеды. И к ребенку отнеслись очень внимательно, нас всесторонне обследовали и предложили кучу замечательных лечебных процедур. А от Алла Петрівна прийшла за восьмирічним онуком Максимом. Хлопчик кілька днів поспіль, розповідає жінка, вибігає задоволений та щасливий. Соляна шахта, говорить, дуже хороша, потім якісь пінки, там, ну, в общем, все їм дуже подобається. Соляна шахта, яка так сподобалася Максиму, гордість закладу. За допомогою нею, кажуть фахівці, лікують великий спектр захворювань. Ця шахта состоїть от ці салотринські блоки нам сюди, і ми кожен рік їх очищаємо. І тоді, звісно, соль сюди підсипаємо, щоб краще було дітям дихати. Здесь діти у нас не алергічними діагнозами. Це рецидивуючі бронхіти, без обструкції вже. Здесь у нас діти з хронічними тонзилітами. Окрім шахти для лікування і соляна кімната. Її відвідують діти вже з іншими показаннями. Через спеціальний пристрій до кімнати потрапляє сіль у вигляді пудри. Це соль, яка засипається сюди, от сюди, в це отверстие, там щотки. І щотки її перетирають до пилі. І вона поступає, піднімається сюди, і через форсунку поступає вже непосредственно в камеру. Мешканці області від 5 до 17 років у центрі проходять безліч лікувальних процедур. Там працюють масажист, інгаляторій, є кабінет ультразвукової терапії та електросну. А незабаром з'явиться і бальнеологічна кімната, де діти зможуть приймати перлинні ванни та проходити водні процедури. У нас працює дуже хороша команда врачів-психологів, це логопед. Заклад приймає участь в програмі підтримки у сім'ї учасників АТО. У нас багато таких діток. Сезонні хвороби краще зустрічати у всеозброєнні, кажуть лікарі. І це не означає з ліками. Це з міцним імунітетом. І у медико-реабілітаційному центрі для дітей та підлітків, запевняють, мають усе необхідне, щоб укріпити та підтримати здоров'я. Адже, кажуть, лікувати хворобу завжди складніше, ніж попереджувати. Юлія Демченко, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».